Будень чи свято, ранок чи ніч, медична сестра завжди повинна бути готова надати першу медичну невідкладну допомогу. Саме у такому напруженому режимі і працюють медичні сестри військових частин. Наша медична служба надає першу медичну допомогу військовослужбовцям, які проходять військову службу на території штабу командування Військово-морських сил України. На базі медичного пункту надається цілодобова медична допомога у робочі дні на протязі тижня, а також у вихідні дні. За словами начальника медичної служби командування Військово-морських сил Збройних сил України, діяти швидко, впевнено та професійно медична сестра повинна завжди, адже від її вправності залежить одужання пацієнта, а під час війни і його життя. Медичні сестри в АТО, в лікарсько-сестринських бригадах, вони йшли рядом з передовими частями, надавали медичну допомогу на передових краях, на рубежах, там, де проходила іменно та чи друга операція воєнна. Да, вони евакуювали ранених, надавали там медичну допомогу, і медичні сестри дуже багато зробили для восстановлення здоров'я, для збереження нашим атошникам, нашим воїнам України. Головний біль, харчове отруєння, підвищений артеріальний тиск – з цими та іншими проблемами стикається кожен. Але обирати доречний лікарський засіб повинен фахівець. Дуже багато людей, які метеочутливі, тому звертаються за допомогою до нас в медичний пункт. Ми міряємо тиск, якщо він підвищений, то от у нас є препарати, які допомагають його знизити і стабілізувати. Вітання керівництва, вдячних пацієнтів та колег у день професійного свята і знову до роботи. Адже допомога медичних сестер може знадобитися щохвилини. Усього найкращого вам, вартові здоров'я українських воїнів.